Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 517, і завдання у нас наступне. Миколці на день народження рідні подарували 1500 гривень. Третину він вирішив витратити на геймпад, а решту покласти у скарбничку. Чи зможе Миколка придбати геймпад, який коштує 460 гривень? Ну, давайте... По-перше, на першому кроці ми обрахуємо, скільки буде третина від 1500 гривень. Так? Запишемо 1500 поділити на 3, третина, то рівня. Для того, щоб це зробити усно, ми можемо записати 1500 як 15 помножити на 100. Це 1500. І поділити на 3. Оскільки арифметичні операції множення це і та ділення це операції однакового пріоритету, то ми можемо записати як 15 поділити на 3, так, а потім результат помножити на 100. 15 поділити на 3 – це буде 5. 5 помножити на 100 – це буде відповідно 5. І 2 нулі – це 500. Це у нас гривень, 500 гривень, і це цю суму, так, можна витратити на геймпад. Точніше, цю суму він планує. А тепер давайте подивимось. Чи зможе Миколка придбати геймпад, який коштує 460 гривень? Оскільки пишемо так, як 500 гривень більше за 460 гривень, то Миколка зможе придбати геймпад. Так. Ну і давайте тепер запишемо у формі відповіді. Так, запитується, чи зможе Миколка придбати геймпад, який коштує 460 гривень. Відповідь – зможе. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.